На задимленому даху та внизу всередині понад десяток рятувальників. Дошки з даху відлітають, немов щепи, під ними шматки обгорілої мінвати. А в подвір'ї тим часом міні-кінозал. Персонал, поміж тим, небагатослівний, намагаються видзвонити керівництво і водночас рятують від води меблі. Представника власників нарешті дочекалися. Оптимізму йому, схоже, не позичати. Хочу всіх заспокоїти, зразу ніякого підпалу не було. Розцінюємо як позитивний досвід, враховуючи, що в п'ятницю в Києві спалили цілий ресторан, то для нас такі можна розцінювати як навчальна тривога. У закладі переконані, у вентиляції через високу температуру загорівся жир, який назбирався там на стінках. Схиляються до такої версії і надзвичайники. Тобто це конструкції короба вентиляційні від мангала, які йдуть, які працюють під високою температурою. Внаслідок чи нещільності даних коробів, чи мінвати, яка десь прилягала до тих ущільнень, відбулося саме це загорання. Остаточно причину займання пожежники ще з'ясовуватимуть, а от у ресторані запевняють, вентиляцію якраз збиралися чистити від нагорілого жиру. Робили це раз на півроку, тепер будуть частіше. Роботу ресторану зупинять на 2-3 дні. Кажуть, цього якраз має вистачити, аби все впорядкувати і відновити ушкоджену ділянку вентиляції. Свої збитки заклад наразі оцінює приблизно у 10 тисяч гривень, а смаженим м'ясом, кажуть, тут знову запахне вже невдовзі. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.